Мандрувати між областями відсьогодні можна лише з ковід-сертифікатом чи негативним ПЛР-тестом. В Україні почали діяти нові правила перевезення пасажирів. Наразі на Прикарпатті створили 3 мобільні групи, куди входять працівники поліції та Укртрансбезпеки. Тож перевіряти дотримання карантинних норм в області взялися з самого ранку. Скажіть, будь ласка, чому ви без масок знаходитеся? Знаєте, що з 21 жовтня діють строгі карантинні обмеження? Вже знаю. Дякую, що повідомили. Пасажирів у всіх сертифікатів? Мають бути, так. Да. Ваші сертифікати, так. Да. В дії? Так. Да. До тестів чи сертифікатів місцеві перевізники лише звикають. І сьогодні мобільні групи лише проводять профілактичні роботи. Інформують про необхідність цих документів, а вже згодом за їх відсутність почнуть штрафувати. Кожен пасажир повинен мати, який курсує між обласним або міжнародним маршрутом, повинен мати негативний ПЛР-тест, який діє 72 години, або сертифікат про те, що він вакцинований, хоча б однією дозою двійною. Також водій повинен мати сертифікат на вакцинацію або ПЛР-тест негативний. Перед відправленням з точки А в точку Б водій повинен перевірити наявність сертифікату у пасажира або ПЛР-тесту негативного. Якщо він цього не має, водій не зобов'язаний його брати. Нові обмеження стосуються як регулярних, так і нерегулярних перевезень, але не поширюються на міський транспорт чи внутрішньообласний. Втім, правоохоронці продовжують перевіряти й місцевих перевізників. Всі повинні дотримуватися протиепідемічних заходів. Кількість пасажирів в автобусах повинна не перевищувати кількість сидячих місць для сидінь. Всі повинні бути в масках. Під вечір бувають випадки, що більшість людей якраз всі з роботи їдуть, тому більше буває, що сидячі місця є зайняті, а так, ну, верніше, стоячі, всі сидячі зайняті і є стоячі пасажири. Складаємо відповідні адмінматеріали. На водія складаємо матеріали, якщо він без маски знаходиться. Цей матеріал направляється до суду, суд вже виносить рішення. Відповідальність за наявність необхідних документів у пасажирів та водіїв несе перевізник. Водночас у дітей віком до 18 років, які їздять між областями, наявність ковід-сертифікату чи ПЛР-тесту не вимагають. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.